Лабораторія Сінево повідомила про арешт свого головного офісу. ДБР опублікувало офіційну заяву з цього приводу. За словами правоохоронців, відповідне розслідування ведеться ще з 2022 року. Воно не перешкоджає діяльності медичного підприємства. У Держбюро зазначили, що розслідування розпочали за фактом можливої незаконної передачі держмайна третім особам. І саме на такі приміщення було накладено арешт. Ми оперативно зв'язалися з ДБР, аби отримати роз'яснення щодо цієї справи. І далі про це поговоримо. Тетяна Сап'ян з нами на зв'язку, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітання вам. Отже, що можете сказати по цій темі? Вітаю, Марію, вітаю, Максима, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Ви абсолютно праві. Я думаю, що варто розставити усі крапки над «і» для того, щоб зрозуміти саму суть. З 22-го року дійсно здійснюється досудове розслідування за фактом вчинення службовими особами одного із міністерств, фонду державного майна і державного підприємства Українського науково-дослідного інституту нафтопереробної промисловості щодо можливого незаконного відчуження цілісного майнового комплексу державного підприємства. Тобто досудове розслідування триває, з'ясовуються усі обставини, було це зроблено законно чи незаконно. Ну і звичайно, що слідство звернулося до суду із клопотанням, поки з'ясовуються всі обставини, як це відбувалося і чи було насправді законно проведена операція там з передачі права власності, а було накладено арешт на приміщення. Але ДБР наголошує, що жодних слідчих дій відносно вказаного медичного підприємства, які б перешкоджали здійсненню його діяльності, не проводилося. І навіть після накладення арешту на державне майно, жодних перешкод в наданні там медичних послуг компанії не виникало і не виникає на сьогоднішній день. До речі, хочу звернути вашу увагу, що, наскільки мені відомо, жодного впливу на роботу бізнесу це не має і на сьогоднішній день. І працівники компанії мають можливість перебувати в офісі і працювати. Тобто, сподіваюся, що роз'яснення від Державного бюро розслідувань заспокоїть трішечки ситуацію і стане зрозумілим, що це цілий процес, звичайно, якщо слідству вдасться встановити, що все було зроблено в межах закону, то відповідно і питання перебування чи не перебування там бізнесу, воно відпаде само собою. Думаю, ви зі мною погодитеся, але наразі поки що це з'ясовується. Пані Тетяно, також ще одна гучна справа – це справа бізнесмена Ігоря Гринкевича. Продовжили запобіжний захід ще на місяць. Розкажіть, будь ласка, останні подробиці, що там відбувається зараз? Максиме, можу одразу акцентую увагу на тому, нагадую, що стосується львівського бізнесмена, він підозрюється у двох кримінальних провадженнях, тому що саме коли ми говоримо з вами про безкарність і відчуття, її відчуття, нагадаю, що наприкінці 23-го року він наважився запропонувати одному із керівників головного слідчого управління ДБР 500 тисяч доларів. Тобто чималенька така сума, на цьому відповідно погорів, в лапках, звичайно ж, і отримав підозру в пропозиції обіцянці і надання неправомірної вигоди службовій особі. І, звичайно ж, в процесі досудового розслідування кримінального провадження за фактом шахрайства і створення участі в злочинній організації, він отримав ще одну підозру разом із сином і трьома іншими фігурантами цього кримінального провадження. Тобто ми говоримо про два кримінальних провадження. Наразі продовжено запобіжний захід утримання під вартою, але з правом внесення застави, в нього залишається таке право. Він може внести майже 430 мільйонів гривень і наразі, скажімо так, перебувати не в СІЗО, а можливо навіть вдома. Але, як ми бачимо, з вами не наважується. До 29 березня це продовжено. А відповідно, в іншому кримінальному провадженні, коли будуть підходити терміни на продовження запобіжного заходу в процесі досудового розслідування, це все відбуватиметься в межах закону. І також сторона обвинувачення буде звертатися до суду з проханням продовжити. Щодо
новин у кримінальних провадженнях щодо шахрайства і створення участі в злочинній організації, можу сказати, що наразі в усіх реєстрах, а ми говоримо про Державний реєстр речових прав на нерухоме майно і реєстр прав власності на нерухоме майно, уже офіційно є інформація, що все майно родини львівського бізнесмена і екс-нареченої перебуває під арештом на момент досудового розслідування. Досудове розслідування триває, звичайно ж, опитуються свідки, проводяться експертизи. Хочу зауважувати, що, звичайно ж, підозрювані не визнають своєї провини і йдуть на співпрацю з слідством лише через своїх адвокатів. Дякуємо за інформацію. Дякуємо. Будемо стежити за розвитком цих подій, зокрема. Тетяна Сап'ян була з нами на зв'язку, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.